Вітаю усіх, хто приєднався до «Файного ранку». Ви дивитесь черговий випуск новин. У студії працює Марія Котенко. У Тернополі перерахують платіжки за гаряче водопостачання та теплопостачання. Таке рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міської ради 16 грудня. Перерахунок проведуть через зниження ціни на газ для виробництва теплової енергії, зміну цін на електроенергію, водопостачання та водовідведення. Повідомила новинам Суспільного керівниця прес-служби міськради Мар'яна Зварич. За її словами, перерахують платіжки за жовтень, листопад та грудень. За ці місяці суми нарахувань будуть менші. При відсутності заборгованості за послуги сума перерахунку зараховується в рахунок майбутніх платежів. Якщо у споживачів є заборгованість, то сума перерахунку їм зараховується в рахунок погашення існуючої, каже Мар'яна Зварич. Перерахунок платіжок Тернопільміськтеплокомуненерго проведе автоматично, тому мешканцям не потрібно додатково нікуди звертатись. Сьогодні з 16-ї години волонтери церкви Святого Петра розвозитимуть подарунки дітям під час акції «Лист до Святого Миколая». Близько 400 листів написали діти під час акції. Вони висіли на ялинці у церкві. Щоб здійснити написані побажання, треба було вибрати листи і купити те, що просять діти, розповіла організаторка Ірина Юркевич. За її словами, долучилися 100 волонтерів, помічників Миколая. Спільнота Марійської дружини у церкві Святого Апостола Петра у Тернополі організувала акцію в 9-те. Цього року листи писали вихованці інтернатів та спеціалізованих шкіл і садочків Тернополя, онкохворі діти та з багатодітних сімей міста, а також із школи-інтернату, що в новому селі Підволочиського району. Близько 400 дітей з інвалідністю взяли участь в обласному фестивалі творчості «Повір у себе». Захід відбувався у Тернопільському економічному університеті. Учасники виконували пісні, представили вироби ручної роботи, долучилися до майстер-класів. Дивіться, як це було. Каріна і Маріна Савчуки приїхали із Лановець. Дівчата на майстер-класі виготовляють новорічні прикраси. Я роблю сніжинку. Я роблю для мами, щоб принести її сніжинку і повісити на ялинку. А це виставка робіт учасників фестивалю. Тут близько сотні виробів. Мар'яна Мельничук із Теребовлянської спеціалізованої школи-інтернату розповідає, що виготовила. Я найбільше працювати руками люблю. Я для цієї події старалася виготовити кицю. Ну, я її скоріше почала робити, але закінчити хотілося швидше. Це картон, намальована на картоні і вирізана вона, і кава на клей. 12 учасників ансамблю Тернопільського обласного реабілітаційного центру виступають першими. Вони співають пісню «Бо щастя – це». Перед виступом ми поспілкувались із учасниками ансамблю. Олександр Шипель із Конотопа Сумської області. Я перший раз співаю і дуже хвилююся. Я захоплююсь, я люблю складати всякі історії. Дмитро Гордій з Тернополя розповідає, для кого співатиме. Я буду співати. Ну, для всіх, хто зараз може сумний, чи кому щось не вдається, для мами, для бабці. Щастя – це коли все легко, коли хочеться полетіти і просто ні про що не думати. На фестивалі творчості «Повір у себе» працює 6 волонтерів. Це студенти, розповідає Михайло Левчук. Всі ми з педагогічного університету, спеціальність психологія і соціальна робота. Я мав зустріти гостей, розказати деяка локація, можливо, якісь необхідні місця, такі, наприклад, як туалет, гардероб, і провести відповідно до локацій. Цей захід у Тернополі проводять 25-й рік, повідомила начальниця відділу обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Світлана Шимчук. Почали проводити фестиваль «Повір у себе» для дітей особливих, для дітей з особливими талантами з 1994 року. Спочатку відбуваються районні відбіркові тури, потім обласний вже підсумковий тур фестивалю «Повір у себе». За ці роки
напевно, понад 20 тисяч дітей вже брали участь в фестивалі. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Організатори фестивалю – обласна державна адміністрація, обласне відділення Фонду соціального захисту інвалідів, обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, розповіла Світлана Шемчук. На Тернопільщині проживає близько 4 тисяч дітей з інвалідністю, повідомив начальник обласного управління сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8:30.